Через сприятливу дощову та сонячну погоду борщівника цьогоріч як ніколи багато. До Луцької міської клінічної лікарні вже потрапила людина з опіками від небезпечної рослини. В опіковому центрі її прооперували, зараз вона йде на поправку. Через те, що борщівник росте поблизу дитячої залізниці, кафе та навіть у центральному парку, мерія почала його активно зрізати, але позбутись рослини не так легко. Механічне знищення із глибинним пошкодженням коренів, багаторічний захід, який треба проводити, як я вже сказала, 4-5 років підряд. Здається, ніби ми далеко за межами міста, але насправді це все ще Луцьк, буквально за декілька десятків метрів позаду мене школа, а тут цілі купи щойно зрубаного борщовика. Працівники школи зателефонували в групу оперативного реагування і його почали зрізати. Да я тільки перший раз побачив, що за стільки років от трохи це убрали. Але поодиноко він і далі продовжує рости і вражати перехожих. Напевно, років 10, як я вже знаю, він тут завжди росте. Школа, діти туди-сюди ходять, і люди, і з роботи, і на роботу. Знаю одну людину, котрий йшов необережно і отримував якісь опіки тут. У міськраді кажуть, що його зрізатимуть повторно і навіть викопають коріння, тому що у цьому місці для його росту дуже сприятливий клімат. Біля шкіл ми стараємося не допускати практично ніде біля шкіл, немає, крім 20-ї школи. Це пов'язано з тим, що по периметру школи іде річка Жидувка, невеличка річка, а борщівник – це одне з улюблених місць його проростання, це от біля річок. І листя, і цвіту борщівника категорично заборонено торкатися. Після отриманих опіків людину починає нудити, піднімається температура. На ураженому місці навіть після повного загоєння залишаються шрами. Якщо ж все-таки контакт з борщівником у вас був, то потрібно промити уражене місце водою з милом і терміново їхати до лікарні. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк.